До Дня добровольця по всій Україні відбувся цікавий флешмоб. На вулицях та майданах грали військові оркестри. У Миколаєві ж сценою стала площа перед залізничним вокзалом. Учасників флешмобу слухала і наша знімальна група. Сергій Смирнов сьогодні буде диригувати не тільки своїми підлеглими – оркестром 36-ї бригади морської піхоти. Після тривалих репетицій він керуватиме зведеним оркестром морпіхів і десантників 79-ки. Цей флешмоб готувався до того, щоб якби, підтримати морально-бойовий дух добровольців, тих людей, які добровільно пішли в армію, щоб захищати цілісність та недоторканність нашої держави. От, і тому зараз цей флешмоб в цей день проходить у всіх збройних силах, в збройних силах України, натомість, щоб підтримати їх і якби подякувати. Сергій Смирнов закінчив навчання у 2014 році і одразу потрапив до діючої частини. Зі своїм оркестром вже встиг побувати в АТО. Бійці оркестрантам завжди раді, є їх вподобання в музиці. Сучасні композиції народних пісень, вони самі просять, вони просто... Розумієте, що там, крім обстрілів або ще чогось, вони навіть і не чують. Цей виступ на підтримку добровольців у Збройних силах України готували ретельно. 8 номерів репетирували кілька тижнів. Розпочали зі знакової пісні «Марш нової армії» в аранжуванні відомого співака Олега Скрипки. Зродились ми великої години з пожежі війни і полум'я вогнів. Зібрались і глядачі, люди, які чекали потягу або зустрічали близьких. Дехто, як учні школи номер 32 імені Сергія Кривоносова, прийшов на флешмоб спеціально, аби підтримувати військових, принести з собою прапор, аби зібрати підписи. Це наш домашній прапор, ми з мамою разом беремо підписи і просимо, щоб всі ставили побажання, і це збережеться на довгу пам'ять. Тут дуже... багато підписів, навіть деякі художники, деякі ми взяли сьогодні, і скоро цей папір буде повністю заповнений підписами. Настя, як і її мама, зберігатимуть цей прапор у своїй сім'ї. Про мам, які чекають на своїх синів з поля бою, співали сьогодні. Звучала пісня Скрябіна «Мам». Буде біля тебе завжди ангел-хранителю, і я теж ти споруч, буду завжди будити, щоб не вірити. Сучасна музика, військові марші, композиції «Скорпіонс» і Майкла Джексона. Майже годину грали військові, змушуючи миколаївців, які поспішали у справах, зупинитись, замислитись і посміхнутись. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.